Долинський ліцей номер 6 Європейський Долинської міської ради. Івано-Франківської області – це заклад з багаторічною історією. Історія нашого закладу нарахує близько 50 років. Це заклад, який був, є і залишається одним із лідером освітньої галузі нашої громади. Сьогодні в закладі навчається 822 учні, освітній процес здійснює близько 100 педагогічних працівників. Наш заклад має великі успіхи у навчанні та вихованні підростаючого покоління. Ми маємо досить значні місця і переваги на конкурсах і та олімпіадах. Займаємо одне з провідних місць за результатами національного мультимедійного тесту. Входимо в десятку кращих шкіл нашої області. Наші працівники є новаторами, які підтримують всі реформи, які проводяться в освітній галузі. Однією із родзинок нашого закладу – це є тісна міжнародна співпраця. Найбільш успішні проекти, які ми реалізували за останні 10 років – це співпраця проекту з Гете-інституту. Це Етвінінг, це співпраця з школами Естонії, Великої Британії, Сполучених Штатів Америки. Саме це нам дає змогу робити основою нашого освітнього процесу поглиблене вивчення іноземних мов. Саме це дає нам змогу реалізувати нашу статутні засади і нашу освітню програму, тому що ми визначаємо, що основою освітнього процесу нашого закладу є поглиблене вивчення іноземних мов з першого класу. Проте, на жаль, одною з проблем, я як керівник вважаю, є те, що обладнання нашої їдальні і нашого харчоблоку не відповідає сучасним вимогам. Тому що завжди, як ви розумієте, більше приділяється уваги освітньому простору, створення безпечних умов навчання. А до їдання, як завжди, не вистачає коштів і не вистачає часу. Близько 20 років не оновлювалося обладнання в харчоблоку, меблі, посуд, що не дає можливості повністю реалізувати ті завдання, які ставить перед нами держава щодо організації оновленого, збалансованого меню для наших школярів. Вентиляційна система потребує оновлення. В першу чергу, на мою думку, мала би бути створена саме система шведського столу, яка б дала можливість забезпечити індивідуальний підхід до харчування дітей. Ще однією проблемою в закладі щодо забезпечення належним обладнанням і меблями шкільних їдальні є те, що більшість обладнання, яке ви побачите на відеоролику, воно є власністю приватного підприємця. Якщо підприємець не виграє тендер, вона відповідно забирає з собою значну частину, це практично 2/3 обладнання харчоблоку, шкільних меблів. Звичайно, ми живемо в 21 столітті, потребує оновлення дизайну нашої їдальні. Через те, участь у цьому проєкті і сподівання моєї керівника, всього колективу, є на те, що якщо ми отримаємо перемогу і отримаємо якийсь грант від даного проєкту, ми зможемо повністю реалізувати ті вимоги, які сьогодні ставлять до організації гарячого харчування в навчальних закладах.